Ступай, там новоселівський стіл. Дивіться, це... Я перепрошую, можна? Так. Я звернув таку увагу до всіх присутніх, але, знаєте, от тільки шукав, та на що ви нам розповідаєте, і тут же апелюють до Степного, розумієте? Тому я ж тут не, знаєте, як мальчик сам по собі мальчик, я ж тут представляю громаду. Так ми ж говоримо, ми ж рішення. Знаєте, це для вас не цікаво, де буде центр, бо ви, власне, визначились своє, а для Степного цікаво. Степне теж хоче, щоб в них була школа, щоб був садочок, щоб всі працювали. Так воно так і є. Така штука, ми теж довго. Я почав виступати, ви навіть слова не хочете. Ви знаєте, оце така тенденція, вона ж не сьогодні зародилася. Ви визначились, я розумію, але ж приймайте нашу думку до уваги.